Тема розумного будинку з кожним роком стає все більш популярною. І вже на українському ринку є дуже багато готових закритих систем, наприклад, Аякс, які мають красивий вигляд, чудово працюють, зроблені якісні, але коштують немаленьких грошей. І в таких системах зазвичай різноманітність пристроїв дуже обмежена. І от для тих, хто не хоче переплачувати і використовувати при цьому у своєму будинку дуже різноманітні пристрої, існують такі системи керування розумним будинком, як Home Assistant. Home Assistant встановлюється локально, тобто в вашій локальній мережі. Він дасть вам можливість об'єднати пристрої з різноманітних екосистем. Ця кнопка екосистема Toya, ця кнопка екосистема Acara. Вони працюють по Zigbee стандарту, Wi-Fi-ні пристрої я не дуже рекомендую і не дуже полюбляю. І от для роботи Toya-шних пристроїв вам доведеться придбати шлюз Toya. Для роботи Acara-вських пристроїв вам доведеться придбати шлюз Acara. Але якщо у вас є Home Assistant, то ви можете взагалі не використовувати шлюзи. З Home Assistant ви зможете використовувати Zigbee-координатор, він же Zigbee-USB-донгл. І за допомогою цього Zigbee-координатора ви зможете об'єднати в Home Assistant різні пристрої від різних екосистем. Home Assistant – це безкоштовне програмне забезпечення. Але для того, щоб його встановити, вам доведеться придбати який-небудь сервер, він же хост. І ось саме на цьому етапі ви підете в інтернет, побачите там купу статей, і там буде написано, що для того, щоб встановити Home Assistant, бажано придбати Raspberry Pi 3 чи Raspberry Pi 4. І от коли я починав будувати свій розумний будинок, я повівся на такі самі статті і придбав собі Raspberry Pi. На сьогоднішній день я не втомлююсь повторювати, не робіть моїх помилок, не купуйте Raspberry Pi. Якраз для того, щоб довести, що зараз не потрібно купувати Raspberry Pi ні в якому разі, на AliExpress я придбав найдешевший міні-ПК. По продуктивності він трішки швидший, ніж Raspberry Pi, приблизно десь на 25%. І от сьогодні я покажу, на що він здатний, поставлю на нього Home Assistant Operation System, саме цю систему я рекомендую ставити початківцям. Бо Home Assistant Operation System – це, по-перше, закрита операційна система BuildRoot, з якою вам не потрібно буде длубатись, бо Home Assistant буде сам підтримувати її в актуальному стані і оновлювати, якщо це потрібно. Також Home Assistant OS є вбудований супервайзер. І якраз саме супервайзер займається оновленнями операційної системи і системи Home Assistant. А також дуже зручно дозволяє керувати різними аддонами. І саме сила Home Assistant в аддонах. Тож бажаю вам приємного перегляду і чекаю від вас запитання і коментарі. Якщо ви в якомусь відео або статті побачите рекомендації придбати Raspberry Pi 4 для розумного будинку, то мушу вам сказати, що так, можна придбати і використовувати, і воно навіть там буде працювати. Але приблизно у 2021-2022 році Raspberry Pi 4 дуже виросли в ціні. І їх ціна приблизилась до ціни міні-комп'ютерів, причому на процесорах, які набагато швидші за Raspberry Pi. У 2024 році купувати Raspberry Pi 4 точно не потрібно. Чому я настільки негативно відношусь до Raspberry Pi 4? Тому що я користувався нею приблизно біля півтора року. На сьогоднішній день на AliExpress 4-гігабайтну версію ви придбаєте за $67. Це гола плата без нічого. MicroSD-карта, пластиковий корпус, вентилятор, радіатор – $97. Якщо купувати версію з корпусом Argon, то це буде коштувати ще дорожче – $115. Аргон – металевий корпус і досить негативно впливає на зв'язок по Bluetooth і по Wi-Fi. Міні-ПК на Intel Celeron N100 8 ГБ оперативної пам'яті і набагато швидше накопичувач 256 ГБ. Коштує приблизно біля $120. Продуктивність Broadcom 2711 буде також на 70% меншою, ніж продуктивність на Intel N100. Споживання сервера на Raspberry Pi 4 приблизно складає біля 4-6 Вт. N3350 2-6 Вт. При виконанні тих самих задач Intel N100 буде споживати десь приблизно біля 6-10 Вт. Дивитись на Raspberry Pi 5 також не потрібно по тій самій причині. Вони надто переоцінені, вони надто дорого коштують. Простесенький корпус, мікроSD-карточка на 32 ГБ, це все разом вам обійдеться в $160. Якщо порівнювати продуктивність Broadcom 2712 та N100, то Broadcom, скажімо так, суттєво відстає, причому в багатьох тестах відстає. Тож якщо ви шукаєте собі сервер для розумного будинку, то є сенс подивитись на Intel процесор N100. Це буде дешевше, ніж якийсь там Raspberry Pi чи якісь інші одноплатники. І продуктивніший, і теж споживає досить небагато. Це міні-ПК – це, мабуть, найдешевший міні-ПК, який був взагалі на цьому столі. Коштує він біля $50-60.
Всередині цієї коробки стоїть Intel Apollo Lake N3350. Це ноутбучний процесор аж 2016 року, всього-навсього два ядра, два потока. І це дуже слабенький процесор. На ньому комфортно під Windows ви працювати точно не зможете. Але у міні-ПКшки на цьому процесорі є одна маленька перевага. Він споживає, ну, дуже мало. При роботі під Windows 10 він приблизно показав біля 6-6,5, ну, максимум 7 Вт споживання. Таке мале споживання робить цей міні-ПК дуже комфортним, якщо ви будете використовувати аварійне живлення в своєму будинку і будете робити сервер розумного будинку. 6-7 Вт – це таке саме споживання, десь приблизно як у звичайного роутера на 2,4 і 5 ГГц. Але якщо на цей міні-ПК поставити систему розумного будинку Home Assistant Operation System, то під цією операційною системою він буде споживати приблизно 2-3 Вт. І напруга живлення у нього 12 Вольт. Ну, тобто підібрати для цього міні-ПК джерело безперебійного живлення не буде взагалі ніякою проблемою. На ньому вже встановлено Windows 10, я обов'язково вімкну, подивлюсь, як він працює під Windows 10. Заявлено, що він має 6 ГБ оперативної пам'яті DDR4. І всередині є ще накопичувач на 64 ГБ. І цей накопичувач виконано у вигляді eMMC. Якщо порівнювати eMMC-накопичувач з microSD-картою, то у microSD-карти швидкість максимум, ну, десь приблизно 60 МБ на секунду. Максимальна швидкість при читанні eMMC, який встановлений всередині, показав приблизно біля 350 МБ на секунду. Це досить багато для eMMC, досить непогано для eMMC. Якщо у вас є 3D-принтер, то цей міні-ПК ви зможете використовувати для сервера під Clipper. Але під Clipper ви зможете знайти більш дешевші системи. Orange P0 3, 2 ГБ оперативної пам'яті. Разом з простеньким корпусом, microSD-картою та ось такою платкою розширення, він вам обійдеться десь, ну, в $35. І додавайте сюди ще обов'язково блок живлення. Для Clipper цієї платки буде достатньо, а от Home Assistant тут уже працює так досить собі слабенько. І у неї буде всього-навсього 3 USB-порти. Тобто можна максимум підключити 3 принтера. Самий дешевий сервер можна зробити на телевізійній приставці. Вони коштують приблизно від 18 і вище доларів. 4 ГБ оперативної пам'яті, 64 ГБ накопичувач eMMC. І таких характеристик повинно вистачати для більш-менш нормальної роботи Home Assistant. Але з цими телевізійними приставками є така собі маленька проблема у вигляді образів операційних систем. Знайти готовий і працюючий образ під цю приставку – це вже щастя. На RK3528 я не знайшов. Довелось компілювати самостійно. Home Assistant навіть працював, правда, видавав деякі помилки. Але переписати операційну систему на MC-шну пам'ять всередину я так і не зміг. Тож для Home Assistant такий варіант я рекомендувати точно не буду. А от з міні-комп'ютерами на інтелівських процесорах набагато все простіше. Знайти образ якоїсь операційної системи на міні-ПК на інтелівському процесорі взагалі не є проблемою. Встановлюється досить просто, танців з бубнами майже немає. Разом з цим міні-ПК ви знайдете ще блок живлення 12 вольт 2 ампери на 24 Вт. Питання, навіщо такі потужні блоки, не до мене абсолютно. Він універсальний, в нього є як американська розетка, так і наша європейська розетка. Ще буде ось таке кріплення, яке дозволить закріпити цей міні-ПК або вертикально, або заховати його десь під столом. Пластик такий собі простенький. З однієї сторони є VGA-роз'ємчик, є кнопка Reset, роз'ємчик для навушників та мікрофону, гігабітний Ethernet, HDMI-порт, який підтримує 4К, процесор підтримує 4К, два роз'єми USB 2.0, живлення і кнопка Power, два роз'єми USB 3.0, є слот для microSD-карти. Ну, тобто на microSD-карту ви можете встановити яку-небудь операційну систему, вставити і користуватись нею, наприклад, той самий Debian 12 або Home Assistant Operation System. І ще в цей міні-ПК можна встановити додатковий накопичувач. Під цією кришкою ви знайдете роз'ємчик під M2 SATA накопичувачі. Тобто NVMe сюди не купувати, тільки M2 SATA. Ледве не забув сказати, що в нього ще є бездротові інтерфейси, в нього є Wi-Fi 2,4 та 5 ГГц і є Bluetooth 4.0. Розібравши цей міні-ПК, ви побачите досить великий радіатор, ніякого активного охолодження тут немає. Між радіатором і процесором була термопрокладка, я її прибрав, замінив пізніше. Якість пайки непогана. Використовується оперативна пам'ять від Samsung. В роз'єм M2 SATA можна вставляти як короткі накопичувачі, так і довгі. Підключаємо до міні-ПК дисплей та клавіатуру, вмикаємо, натискаємо клавішу F7 і заходимо в Setup.
сетап не закритий, дуже багато налаштувань, і ці всі налаштування вам майже не потрібні, вам потрібно знайти ось наступне. Заходимо в розділ «Чіпсет» «Налаштування південного кластера», знаходимо там різні налаштування і звертаємо увагу на «State After G3». Саме в цьому налаштуванні ви обираєте, що робити, якщо відновлюється живлення. Для того, щоб міні-ПК запускався після відновлення живлення, потрібно обрати State S0. На цьому міні-ПК вже встановлено Windows 10. Windows 10 запустилася приблизно за 50 секунд. І мене дуже здивувало, що відео 4К на цьому міні-ПК йде майже без дропів. Кількість дропів дуже маленька. Тобто навіть на такому старенькому процесорі можна цілком дивитись відео в 4К. Але ж знову, я не рекомендую купувати цей міні-ПК саме для того, щоб дивитись які-небудь відоси в 4К на ньому. Якщо у вас є вдома телевізор в 4К, то придбайте собі трішки дорожчу техніку. Тест швидкості по Ethernet показав, що мій провайдер все ж таки не дуже хоче віддавати мені гігабіт. 180 Мбіт в секунду на прийом і на віддачу 460 Мбіт в секунду. І от не дивлячись, що це двох'ядерний і досить старенький процесор, на ньому зручно дивитись відео Full HD, користуватися різними браузерами. Але, наприклад, обробляти відео, картинки чи користуватися офісом, я думаю, що на ньому це буде просто якесь пекло. Купувати його під Windows 10 я не буду рекомендувати, а от під Linux можна купувати. Але ж буду рекомендувати міні-ПК на N100. Вони зараз не набагато дорожче коштують, а потужності N100 вистачить на майже будь-які задачі. Home Assistant не єдиний, є OpenHub, є Domotix, але справа в тому, що на сьогоднішній день Home Assistant самий прогресивний. Про нього дуже багато інформації, ним користується дуже велика кількість людей, і на початок 2024 року він підтримує неймовірну кількість інтеграцій. В розділі «Документація і інсталяція» ви знайдете купу варіантів, як встановити Home Assistant. Якщо у вас немає окремого комп'ютера, але ви хочете взяти і протестити Home Assistant, ви можете встановити його як віртуальну машину на Windows. Самим простим варіантом встановлення є Home Assistant Operation System, і саме сьогодні ми його і будемо ставити. Інструкцію, як встановити Home Assistant операційну систему на міні-ПК, ви знайдете на цьому ж сайті. Якщо у вас є бажання придбати вживаний комп'ютер і встановити на нього Home Assistant, то розраховуйте, щоб процесор був 64-бітним і комп'ютер підтримував UEFI. Без UEFI Home Assistant Operation System ви встановити не зможете. Більшість систем, які зроблені за останні 10 років, навіть більше підтримують UEFI. Для того, щоб встановити Home Assistant на цей міні-ПК, нам доведеться скористатися операційною системою Ubuntu, встановити її на USB флеш-драйв. Заходимо на Ubuntu в розділ «Завантажень» і завантажуєте будь-яку версію. Можна завантажувати 22 чи 23 версію. Завантажуємо ISO-файл собі на комп'ютер, і для того, щоб його записати на USB флеш-драйв, нам знадобиться Balena Etcher. Обираєте, який файл і куди записувати. Інколи антивірус може ругатися, якщо він буде ругатися, бо запис не буде йти, то краще вимкнути на кілька хвилин. І все, флешка готова. Можна вставляти в міні-ПК і натискати кнопку F7. Обираємо завантаження з USB флеш-драйва. Обираємо «Спробувати або інсталювати Ubuntu». Після запуску Ubuntu обираємо «Спробувати Ubuntu». І тут потрібно відкрити браузер Mozilla Firefox, зайти на сайт Home Assistant, знайти там x86-64 і завантажити імідж-файл на Ubuntu. Після завантаження двічі клацаєте на імідж-файл, і у вас з'явиться таке меню «Restore Disk Image» – «Відновити Disk Image». І ось тут потрібно обрати, на який накопичувач ви збираєтесь відновлювати імідж. EMMC накопичувач трішки важко знайти, він називається SD Card Reader. Обираємо його і натискаємо кнопку «Відновити». Після відновлення перезапускаємо міні-ПК. І якщо ви на екрані після завантаження побачите напис Home Assistant, то це означає, що Home Assistant встановлено. Можна від'єднувати клавіатуру-мишку-дисплей і заходити на Home Assistant по вказаним адресам. В моєму випадку адреса 192.168.1.36, і не забувайте, що потрібно тут вказувати ще додатково порт 81.23. Якщо ви забули IP-адресу, то ви можете зайти на веб-інтерфейс роутера, і там в списку пристроїв знайти пристрій Home Assistant 192.168.1.136. І ось тепер в браузері вказуєте цю адресу, дві крапочки і порт 81.23.
На повільних системах ця сторінка може відкриватись через кілька хвилин. Якщо ви її побачили, підготовка Home Assistant, то все добре, потрібно зачекати хвилин 10, можете піти попити кави. Вас ласкаво попросять створити свій розумний дім. Вводите логін, пароль, яким будете користуватись, обов'язково обираєте місце, де ви знаходитесь. Можна дозволити Home Assistant збирати статистику, якими пристроями ви користуєтесь. І тут же Home Assistant знайшов деякі пристрої, які є в мережі. Ці пристрої передають інформацію в мережу через UPnP протокол. І їх можна під'єднати до Home Assistant, і майже одразу ними можна й керувати. І от я ще сам нічого не додавав, але в мене вже додалися два VLED-пристрої, два Bluetooth-пристрої. Bluetooth – це спрацювала інтеграція Xiaomi BLA Bluetooth Low Energy. І додались два термометри від Xiaomi. Home Assistant – тема досить велика, осягнути її за кілька годин відеопереглядів – це буде майже нереально. Перше, що потрібно зробити – зайти на профіль користувача, знайти тут розширений режим і ввімкнути його. В налаштуванні є доповнення, заходите, шукаєте там магазин доповнень, і тут будуть доступні деякі базові доповнення. Якщо потрібно додати якийсь репозиторій доповнень, то зверніть увагу на ці три кнопки. Репозиторії, і тут можна вказати репозиторії додаткових доповнень. Також в налаштуваннях є ще пункт пристрої та сервіси. Там є кнопка «Додати інтеграцію». Кількість інтеграцій тут зашкалює, але це ще не всі інтеграції. Деякі інтеграції можна встановлювати за допомогою HACS. Одною з базових інтеграцій є Zigbee Home Automation. І цю інтеграцію можна використовувати разом з USB-координатором. Шлях послідовного пристрою вказуєте і «Надіслати». Зберегти налаштування, завантажити, стерти налаштування мережі та створити нову мережу. І ось тепер до цієї інтеграції можна додавати Zigbee пристрої. Якщо ви перший раз будете користуватись Zigbee мережею, то я рекомендую якраз йти через Zigbee Home Automation. Покористуватись нею короткий час, потім, якщо потрібно, видалити її і встановити Zigbee to MQTT. Zigbee to MQTT – це стороннє програмне забезпечення, воно чудово працює з Home Assistant. На 9 лютого 2024 року воно підтримує 3444 пристрої. В налаштування система є пункт устаткування. Тут видно завантаження процесора та пам'яті. Операційна система Linux Buildroot, на якій побудовано Home Assistant Operation System, дуже економно розходує ресурси комп'ютера. Завантаження біля 2% – це нормально для Home Assistant Operation System. Також в налаштуванні система та устаткування можна подивитись на все обладнання, яке використовується в Home Assistant. Наприклад, DevDTI USB 0 – це шлях до USB Zigbee координатора. Також в налаштуваннях система ви знайдете пункт «Мережа». Налаштувати мережеві інтерфейси. Зараз підключення йде через Ethernet порт. Ви можете підключити через Wi-Fi порт. Обрати точку доступу і підключити через Wi-Fi. І от на цьому я буду завершувати відео. Якщо тема виявиться популярною і буде досить багато вподобайок та коментарів, то я буду розвивати цю тему і далі. І от на цьому поки що все. До нових зустрічей!